Bugün на АТР, вечірній прайм-тайм, в студії Оксана Денисова. Та Осман Пашаєву. Сьогодні останнім блоком, так само, як і першим нашим блоком, ми говоримо про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції, згадуємо, прогнозуємо, що може статися з зоною відчуження у майбутньому. Маємо в студії гостя Василь Кучеренко з 84-го по жовтень 86-го року, начальник Прип'ятського міського відділу міліції. Добрий вечір, Василь Андрійович. Але до того, як почнемо розмову, інша катастрофа розвивається прямо в наші дні. Це катастрофа, зокрема, кримськотатарського народу. І для України в цілому це втрата Криму. Останні 3 роки. І сьогодні маємо в Ростові вирок для Руслана Зейтулаєва. Після 2 років ув'язнення його сьогодні засудили до 12 років. Маємо зв'язатися, не вдалося в попередніх блоках скайпом, спробуємо телефоном зв'язатися з Фазилом Амзаєвим зі Львову. Як тільки він буде готовий коментувати цю ситуацію, ми перервемося. Доброго вечора, Василь Андрійович. Василь Андрійовичу, розкажіть, якщо ви працювали, були на зміні в момент, коли стався вибух, і як це було? Начальник міліції завжди на зміні. Якщо брати хронологію, значить, я був якраз відповідальний, є таке поняття відповідальний по міськвідділу, начальник ходить і його заступники. Я був відповідальний, прийшов додому десь біля часу ночі. Доньки спали вже, дружини не було вдома, вона поїхала в Київ, маму повезла, мама в нас була, там операцію зробили, на Франківськ відправляла. На вулиці було дуже жарко, до плюс 30. Ходили вже в тенісках. Я прийшов додому, думаю, поп'ю чаю, включив чайник, положив перед собою годинник, і як то механічно подивився, де то час 21, час 22, і вибух пролунав. Вибух був настільки сильний, потужний, що будинок задрожав, 9-поверхівці ми проживали. Перша думка, гроза виключається, тому що погода хороша. Думаю, літак узяв звуковий бар'єр. І буквально хвилин через 10-15 дзвонок, телефонує черговий, Шевченко Яша був тоді, молодий хлопчина, молодший лейтенант. Каже, Василь Андрійович, на атомній станції пожежа. Каже, машину я послав, там мені хвилин 10-15 ходу було, але, каже, машину я послав. Я ще так заглянув, дівчатка сплять, я говорю, на вулиці жарко, я ще взяв вікно відкрив. Думаю, що не було жарко. А якраз квартира виходила туди прямо на атомну станцію, труба була, та видно. Приїхавши в райвідділ, черговий каже, пожежа на атомній станції. Щось, каже, серйозне трапилось. Обично що, якщо аварія або скоюється тяжкий злочин, працівники міліції, знаєш, про це повинна виїхати слідчо-оперативна група, начальник райвідділу обов'язково, міськвідділу. Атомна станція, я зателефонував начальнику КДБ, Личко Віктор Петрович, він жив через дорогу від міськвідділу. Говорю, так і так, аварія, кажу, ви будете їхати? Каже, да, я буду їхати, зараз я підійду. А черговому дав вказівку зібрати особовий склад по тривозі. І перед цим зателефонував черговому по головному управлінню внутрішніх справ, Київському обласному. Він говорить так, ти каже, це вже історія, це можна говорити, каже, ти, каже, шуму не підіймай, тихенько розберися, а потім, каже, заложиш. Думаю, може, дійсно там щось незначне. Особовий склад ваш де був задіяний? Особовий склад ваш? А особовий склад почали збирати тільки по тривозі. Це було вже біля 2 годин ночі, особовий склад почали підіймати, обдзвонювати. Тому що якщо скоюється щось надзвичайне, у вас збирається особовий склад, якщо виникає в цьому необхідність. У чергового є адреса кожного працівника, є телефони. Якщо в когось з працівників нема телефону, значить той, у кого є телефон, повинен підняти працівника, у котрого нема засобів зв'язку. Просто я хочу зрозуміти, виїжджала група на реактор, чи в евакуації брали участь, чи як це було? Поки, значить, збиралася група, підійшов начальник КДБ, і ми з ним удвох поїхали на атомну станцію.
От, ми проїхали через міст, тут внизу залізнодорожна значить, дорога була, Москва-Хмельницьк. Ми переїхали через міст, повернули в сторону управління будівництва і атомної станції і попали в полосу. Полоса така, ну туманна, як згущене молоко. От, я кажу, я сидів за кермом автомобіля, не було видно навіть капота Волги. От. І полоса та була ну, метрів 300-400, ну ми не знаємо. О, і цю відстань ми десь хвилин 20, мабуть, їхали, як кажуть, навпомацьки. Потім під'їхали недалеко від атомної станції, знаходилася об'єктова пожежна частина, от, яку очолював Телятніков Петрович. Я бистренько зайшов до диспетчера, кажу, що таке? Вона каже, не знаю, ну каже, всі розрахунки, хто був, каже, виїхали на місце, а каже, останній особовий склад ми підіймаємо. От, ми під'їхали до блоку ну, на відстані метрів 70-80, ну, зовсім близько. От вийшли і побачили оце, ну, це жахіття, другими словами не назовеш. Із блоку таке неєстественне свічення якесь, як штучний вогонь, я порівнюю, от лампочку обтягують, яке але щось таке пливе, вроді би, і бітум пливе по стінки, тому що дуже світло було від цього свічення. Ми там декілька хвилин постояли, потім Віктор Петрович каже, чуєш, Андрійович, а вдруг тут радіація? Тобто ми жили, працювали в місті атомщиків, але до кінця не усвідомлювали, що може бути таке, тому що казали, наскільки безпечні атомні станції, що хоч на Червоній площі в свій час став. А Прип'ять же евакуювали в перші дні, фактично, да, з міста? Евакуація Прип'яті була 27-го, на слідуючий день. Ну, а все одно в перші дні завершила. А ви до жовтня ще були керівником міліції, До жовтня, так. От чим займалася міліція до осені там? Так, от ви охороняли ці будинки? Значить, чим міліція займалася до осені? Після евакуації населення міста Прип'яті, а вранці вже підтягнувся особовий склад з області. Де-то годин в 5 ранку вже, я доповів начальнику главка, і в 5 годин де-то вже були із Чорнобиля, з Іванкова, з Вижгорода, вже були працівники міліції в Прип'яті. Чим займалась міліція? Нас вивели із зони, із Прип'яті, і село Луговики Полєського району. Там на базі дитячого садочка зробили Прип'ятський міськвідділ, куди було по штату на той час було у нас 121 чоловік, там не комплект, пару чоловік було, а із приданими силами десь за 300 чоловік зробили. І ми несли службу по периметру для того, щоб не пропускати в зону. Мародерство було, все було. Все було. Да. Задача наша була, наряд виїхав, декілька нарядів виїжджає в Прип'ять, патрулюють, перекривали дороги, як на в'їзди в сторону Полєського і Чорнобиля, і по місту патрулювали, щоб не допустити. Оце була задача. Приїжджає з вахти, виїжджають слідуючі. Згадую про міліцію і мародерство того часу, яке все одно було, незважаючи на охорону периметру, тому що нещодавно виявилося, що там, що ми порушити хотіли, сміття. Львівське сміття туди скинули, 9 фур скинули, знайшлося львівського сміття, поліція знайшла в Чорнобильській зоні відчуження. Самому доводилося затримувати мародерів? Приходило затримувати, виїхали ми... Відкупалися вони? Відкупалися? Ну, ви знаєте, відверто говорячи, тоді було не до торгів. Задача була, затримали, зорієнтувалися, їхали ж туди, теж ті, які були в Прип'яті в основному. Він вернувся, як-то додому проник в квартиру, а сусідська квартира теж рядом. І мог попасти в сусідську квартиру для того, щоб зламати. Ви знаєте, про що я думаю, Василь Андрійович? В принципі ж, попри те, що ви захищали периметр від мародерства, мародерство все одно було. І там же, в принципі, ніхто нічого не приїхав забирати, по суті, так? Тому що там досі як мертве місто. У нас є відео з дрона, зняте британським режисером,
Денні Куком зняв для CBS, для американського каналу дуже класне відео з дрона. Прошу запустити його фоном про зону відчуження, як вона виглядає зараз. І от зараз ми можемо бачити, що там будівлі покинуті, там навіть іграшки розкидані. Ну там, тобто ніхто ж не повертався забирати то все. Значить, з дому вивозили що? З дому, значить, коли 27 числа була прийнята, навіть 26-го пізно вечором, коли Горбачову доповіли, було прийнято рішення про евакуацію, тому що москвичі, як приїхали, у їх сумніви були, а стоїть ли евакуацію проводити. Чому сумніву було? А тому, що сіли на БТР, об'їхали Прип'ять, заміряли рівень радіації, а рівень радіації зашкалював тоді був. І тоді було прийнято рішення про евакуацію. Приймала рішення ж Москва на той час. Рішення Москва приймала. Ну, добре, значить, знайшли, зараз там скидають сміття львівське, є проекти інвесторів японських про те, щоб зробити місто сад, значить, з Прип'яті тепер. Як ви вважаєте, що має бути зараз на цьому місці? От на цьому місці, що ми бачимо на екрані? Так, чудове, прекрасне, ви знаєте, дуже красиве місце було. Майже 52 тисячі населення, 5, 9, 16 поверхові будинки були. Що можна зробити? Зараз, от в прошлому році ми їздили, бивші прип'ятські працівники їздили в Прип'ять. І ви знаєте, там екскурсії стільки, іноземці приїжджають. Ми коли були, десь автобусів 6 чи 7 було іноземців. На цьому, мабуть, вже хтось заробляє. На екскурсіях. Ну, приватні якісь фірми заробляють. Ні, тут нічого, здається, тут все давно існуюча штука, і, в принципі, нічого, здається... Цілком легальні, ну, я не знаю. Тобто, я так розумію, Оксану цікаво, що ви вважаєте там має бути? Що я вважаю, що там має бути? Туристичний об'єкт, сміттєзвалище. Ні, сміттєзвалище, якщо і завалити там сміттям, воно, мабуть, дасть свої наслідки негативні, може ще більше, ніж Чорнобиль в свій час. Розумієте, я не фахівець давати оцінку, що там може бути, але я думаю так, що люди повинні знати свою історію. І, мабуть, можна зробити було б туди дійсно організовано, офіційно, значить, як туристичні поїздки, щоб люди подивилися, що може зробити природа, якщо немає живої людини. В свій час, я говорю, коли я поїхав у Прип'ять, я зайшов в свою квартиру, я будинок знайшов, зарослі, чагарники сплошні. І коли для того, щоб зайти в під'їзд було, виросла така лоза, що треба було отак прибирати. Ви в якому будинку жили? Скільки поверховому? Дев'ятиповерховий на 4-му поверсі. І дерева вже виросли вище 4-го поверху. Пробили всі сквозь бетон кущі. І самосів, я кажу, там як сплошні чагарники. От у вашій квартирі, дійшли ви до квартири власної? Ні, до квартири власної я дійшов. Перед під'їздом, значить, сквозь бетонну плиту, бетонні плити, ті площадки бетонні, пробиті дерева пробили собі, знайшли, тому що вже потріскалось усе. І чагарники, дерева. Так що, вертаючись до питання, що можна було б так? Підростає молоде покоління. Мабуть, би треба, щоб знали нашу історію. А то жахітна історія. Кажуть, що це катастрофа, сама велика техногенна катастрофа ХХ століття. Я нагадаю, що понад 600 тисяч людей отримали ураження радіацією в результаті катастрофи. Як склалася доля ваших сослуживців тодішніх? Так, ми ж знаємо, що вони всі отримали, і ви в тому числі отримали велику ступінь ураження радіацією. Тобто, як склалася їхня доля? Багато працівників отримали гостру променеву хворобу, це великий рівень радіації. Нас вже евакуювали повністю, десь, може, під кінець року, під кінець 86-го року, тому що ми несли там службу.
Ну, всі були забезпечені житлом. От, багато працівників поїхали і за межі Київщини, дуже багато виїхали. У когось десь дружина там з другого регіону була. От, багато виїхали. Ну, всі були забезпечені житлом. От, ну, в свій час отримали ми і компенсацію. Мені кажуть, що у нас на скайп-зв'язку Олександр Наумов, якщо не помиляюся, якщо я правильно почув. Ось і командир роти міліції, це, так розумію, ми намагалися зв'язатися у попередньому блоку. У попередньому блоці, але лежав скайп зараз телефоном. Олександре, ви нас чуєте? Добрий вечір. Ні, скайп. Це таки скайп, Олександре. Добрий вечір ще раз. Слышу, слышу. І ми вас дуже зв'язок цього є, разу слава добре Богу. чуємо. Добрий вечір вам. Скажіть, будь ласка, ви командували ротою міліції. Починаємо спочатку те, що не вдалося в минулому блоці спитати. Ви командували ротою міліції, яка по тривозі виїхала на реактор. Правильно я розумію? Нет. А як? Я оператив по управления милиции, которая была задача взять под осторожных Ульянов. Мы были с 7 по 5 мая. Потом в 1978 году я был командиром роты по охране зоны ЧС спецбатальона милиции и прослужил практически год. Так. Поэтому участвовал в мероприятиях и по борьбе с мародерами, с браконьерами, с теми, кто незаконно проникал в зону, тех, кто пытался залезть в охраняемые объекты, потому что весь город и каждое жилое здание было под сигнализацией. Это где-то до 91-2 года. Потом финансирование прекратилось, и охрана потихонечку снималась. Как результат, город умирает, город зарастает лесом. Понимаешь, что природа просто побеждает. Олександре, у мене запитання. Якщо з 91-го фінансування зупинилося і вже було все запущено, то чи можна казати, що основне мародерство і вивезення там меблів звідти або ще щось почалося саме в 91-му році, тим більше між 86-м і 91-м лише 5 років. Тобто і ще поняття дефіциту в країні було, тим більше на початку 90-х. Можна оцінити взагалі масштаби вивезення і мародерства в перші роки незалежності? В этот промежуток задерживали, кто-то снимал плитку там, на кухне, в ванной, кто-то откручивал медные эти самые, кто-то пытался разрыть могильники, где были захоронены автотранспорт, потому что был дефицит запчастей. Все это было, и были задержания, и были люди, которые задерживались и наказывались. Дякуємо, Олександре, що знайшли час до нас приєднатися. Олександр Наумов, керівник роти міліції у зоні відчуження. Ми просто одразу дивимося в редакторську. У нас має бути ще телефоном. На іншу тему, це ми чекаємо на Фазиля Амзаєва, це керівник інформаційного центру Хізбут Тахрір, і ми намагаємося хоча взяти якийсь коментар з приводу того, що сьогодні у Ростові, в Росії, на 12 років ув'язнили кримського татарина Руслана Зейтулаєва, якого протримали до цього 1,5 роки. Перший раз йому вирок був на 7 років, він вже 23-й день голодає, і от сьогодні цей вирок, дуже багато кримських татар поїхали до Ростова, щоб підтримати його, але от вирок такий, який він є, і поки не повідомляють, чи є зв'язок зі Львовом, з Фазилом Амзаєвим, продовжуємо говорити з Василем Кучеренко, правильно, я кажу, Василем Андрійовичем, який був керівником міліції у Прип'яті. Да, зараз я просто хотіла нагадати, що минулого року, у листопаді 2016 року, над Чорнобилем з'явився новий саркофаг. Він був сконструйований замість старого, який був розроблений одразу після катастрофи. Якщо у нас є відео, покажіть, будь ласка, процес насування нового саркофагу. Це арка, висота 110 метрів, 36 тонн ваги, насувається на попередній реактор, дозволить
Очікується, що нове покриття дозволить демонтувати власне сам 4-й енергоблок і системою екранів обладнана арка, які допоможуть дистанційно регулювати і розбирати старий саркофаг. За оцінками фахівців, всередині старого укриття знаходиться не менше 180 тонн радіоактивного палива. І старому укриттю, нагадаю, вже більше 30 років. А цей розрахований саркофаг на 100 років роботи. Робила його французька компанія, гроші дав Європейський банк реконструкції та розвитку. 40 країн світу скинулися на бюджетом на цей саркофаг. В експлуатацію Україні він буде повністю переданий до кінця 2017 року. Здається, все про Сашко стало відомо. Кажуть, що Фазиль на скайпі. Так, якщо Фазиль Амзаєв на скайп зв'язку чи на телефонному, мені нічого не підтверджують. Доброго вечора, Фазиле. Добрий вечір, Осман. Добрий вечір, студія. Це скайп-зв'язок запрацював. Повертаємося до питання, вже втретє його намагався поставити. Як захищати людей, яких звинувачують у діяльності в Хізбут-Тахрір і ув'язнюють до таких термінів, от які сьогодні отримав Руслан Зейтулаєв, 12 років? Здесь для того, чтобы знать, как противостоять тем репрессиям, которые сегодня в Крыму развернули, нам нужно обратиться к тому, какова цель российских силовиков. На самом деле целью не является Хизбут-Тахрир, потому что реальность того, что сегодня происходит в Крыму, показывает, что под удар попали абсолютно все организации, которые не разделяют официальную точку зрения власти. То есть под удар попал не только Хизбут-Тахрир, это Меджлис крымско-татарского народа, это правозащитные организации, это адвокаты и даже отдельные общественные деятели. Поэтому в этой связи нужно сказать, что для того, чтобы остановить подобные вещи, наверное, на самом деле невозможно. Это нужно объективно понимать, но есть реальная возможность, реальный шанс, скажем так, минимизировать вред, то есть пытаться сделать так, чтобы подобные вещи происходили в более меньших масштабах. То, что происходит по деле в Крыму, все мы знаем, что российская власть добавила своим репрессиям новую форму. Это привлечение к административной ответственности тех людей, которые приходят поддержать своих единоверцев, крымских татар, во время арестов или обысков. Мы видели в новостях то, что привлекают к ответственности за несанкционированный митинг. В Бахчисарае последний раз недавно буквально было избиение тех, кто пришел. То есть все это указывает на то, что есть реальная возможность и реальный шанс минимизировать вред от подобных репрессий. И суть заключается в том, что все мы, крымские татары, мусульмане Крыма, то есть все неравнодушные жители полуострова, должны освещать тот беспредел и те граждан в Крыму. И здесь мы видим, что это несомненно, да, то есть ненасильственный протест, который сегодня разворачивается в Крыму, является действенно эффективным моментом в том смысле, что власть российская сегодня перестала быть равнодушной к протестам, к тому, что приходят люди поддержать. Здесь я хочу сказать, что для нас, для крымских татар, то яблоко раздора, которое хотела кинуть российская власть, начав преследование, скажем, в таких масштабах по обвинениям в причастности Хизбут-Тахрир, не является новым. То яблоко раздора, которое они пытаются скормить мусульманам в Крыму, крымским татарам, пытаются скормить украинской власти и средства массовой информации в том смысле, что вот есть Хизбут-Тахрир, это плохая негативная організація і необхідно смиритися з цими репресіями. Чи правильно я вас розумію? Фактично, от коли ви кажете про мінімізацію, ви закликаєте людей далі просто фіксувати все, що відбувається навколо тих, кого затримують, і не боятися цих адміністративних переслідувань? Да. На самом деле ненасильственный протест, наша организация не прибегает к насилию, я хочу подчеркнуть, является крайне эффективным, и это подтверждается не только опытом нашей организации, но в частности национальной, скажем, борьбой, которую проводили крымские татары в 80-х, 90-х годах. То есть, несмотря на то, что
СССР на тот момент и современная Россия сегодня обладает ядерным оружием, однако они не в состоянии и очень болезненно реагируют на ту ситуацию, когда люди просто приходят для того, чтобы поддержать, и даже просто разговаривают о том, что происходит у себя на кухне. Поэтому мы должны понимать, что предел прочности у этого жалкого подобия, которое претендует занять место СССР, да, то есть у этого жалкого подобия, которым сегодня является российская власть, на самом деле очень маленький, и я уверен, и это говорю однозначно, что мы будем встречать Руслана Зейтулаева и других ребят, вне зависимости от их принадлежности к тем или иным организациям, будем встречать намного раньше, чем те позорные сроки, которые им дает сегодня так называемая российская судебная власть. Поэтому нам необходимо объединяться, консолидироваться. Мы должны понимать, что наше дело правое, что мы находимся на своей земле и будем отстаивать свои права по исламу и по шариату способами. И в данном случае, еще раз хочу обратить внимание, реальность указывает именно на ненасильственный протест. Фазиль Амзаєв коментував сьогоднішній вирок для Руслана Зейтулаєва. Йому, нагадаю, сьогодні у Ростові Руслан Зейтулаєв, який 23-й день триває голодування, отримав 12 років ув'язнення по справі Хізб ут-Тахрір. І будемо завершувати ефір. От, я хотіла вас спитати, скажіть, будь ласка, Василь Андрійович, от у нас просто був попередній гість, і він казав, що ні в кого не виникало сумнівів щодо того, що треба виконувати і йти свою роботу. Тобто інстинктом самозбереження ніхто не користувався. В принципі, коли він, каже, зайшов так, на реактор, він, в принципі, зрозумів, що це вже назавжди, що все дуже погано і дуже небезпечно для життя. Але з роботи ніхто не втік. Серед ваших підлеглих дезертири були? Знаєте, ні серед моїх підлеглих, ні з приданих сил Київщини і других областей дезертирів не було. Люди знали, що необхідно виконувати те завдання, яке поставлено перед органами міліції. А хто ж, як не ми тоді? От, так що такого, щоб хтось заховався, ну можливо, десь щось було, але явного не було. Люди добросовісно відносились до виконання тих обов'язків, які були покладені на працівника міліції. У вас буває щось, що згадується найчастіше, або таке, що зовсім не хочеться згадувати? Знаєте, найчастіше згадується, от коли приходять ці події, або що, то перед очима стоїть тот реактор. Знаєте, от, запливши бітумом і... От, хоч не хоч, а то воно якось, значить, само по собі виникає. От. Дуже страшне явище, евакуація була. Евакуація. Паніка була. Ні, я розумієте, щоб була зовсім паніка, я б не сказав би. Було задіяно більше 1200 автобусів і машин для перевозки. От, значить, в кожному автобусі був працівник міліції, під'їжджали, в залежності від етажності, 1-2 автобуси до під'їзду. От, і в пам'яті теж спливає в мене жіночка молода і дві дівчушки, такі років по 4, по 5, видно, близнюки. Вона 2 сумки несе, вони тягнуться, йдуть, плачуть, вона їх успокоює, скоро приїдемо. Дітки, не плачте, не плачте. Знаєте, оце воно закарбувалося і витерти з пам'яті це неможливо. Це кадри війни якоїсь такої. Це, знаєте, евакуація – страшне явище. Страшне явище. Якщо дивишся фільми або читаєш одне, але коли дивишся на твоїх очах, от це люди з пожитками, сідають в автобусі, той плаче, той матюкається, той... Ну, це дуже-дуже вражає. І це воно ніколи не забудеться. Дякую. Василь Кучеренко, керівник міліції у Прип'яті, саме під час тих подій, під час вибуху на Чорнобильській станції 31 рік тому. У студії були Оксана Денисова та Осман Пашаєв. Завтра матимемо 2 блоки ефіру. Після Андрія Кулікова приймаємо у нього естафету з 19-ї години. Дочекайтеся.